Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Живий русинський язик». З вами я, журналістка Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, усім нашим православним русинам і русинкам, та й всім русинам цілого світа. І кого із числа носителів Кирило-Мефодіївського наслідства можемо назвати? І це можемо утверждати, що такими суть і русини, древніший народ Європи і їх русинський язик. Іменно, можливо, і цей момент завжди нас радує і подвигає нас, русинов, на то, щоб перед лицом великих народів, великого українського народу, великого руського народу, білоруського, болгарського, сербського, ми добре помнили, що в епіцентрі трудів святих Кирила і Мефодія була і наша Карпатська Русь, і наші предки. І якщо нам на нинішній день удалося у самій високій степені сохранити кирилицю, і наші люди читають церковні книжки легко, псалтирі по всім селам читаються по 5 разів на тиждень, а в Ужгороді і в других селах, і при храмах, при монастирях читається кожнодневно псалтир на церковнослов'янському язикові. Да і апостоли Євангелії читаємо на церковнослов'янському кириличному язикові. То це один із самих великих і самих у пропорційному відношенню багатий кириличний регіон Карпатська Русь. І ми, русини, підкреслюю, попробували, хоча не раз, но у мадяри теж пробували завести латинику і навіть приготовили проект. Но тот проект був нашими русинами забитий, зрізаний, знищений прямо на самому началі його внедрення. Кстати, можемо повісти, що не лише православні, і навіть греко-католики до нинішнього дня не хочуть ся латинізувати. Правда, греко-католики Словакії, вже в Польщі, Чехії вже перевели богослуження на латинику і читають по-латинськи, бо вони кажуть, ми не знаємо кирилиці. Но ми 100% православні русини, да і русини греко-католики, держаться цього язика. Ми віримо, що якщо ми, русини, придержимося трудов святого Кирила, його чудесної кирилиці, по його імені названів, знаючи і маючи докази тверді, що це їх труди, що ніякі їх учні не доробляли їх труди. Наоборот, учні продовжали, але ними зроблені труди, то значить, що нам і на будуще треба сокотити кирилицю і зіницю ока, щоб наші діти уже із самих маленьких років упознавали наші букви і красно читали, декламували і молилися по-церковнослов'янськи, і паралельно училися і читати церковні тексти. Бо лише іменно так поступаючи, ми присокотимо і для будущих поколінь унікальне, чрезвичайне, велике дарування Божє, яке було дано через Кирила і Мефодія, наш кириличний язик, кирилиця, котра на 2 голови вища від латиники. На цьому завершаємо нашу програму «Живий русинський язик». З вами була я, Олена Копенець-Барта, і отець Димитрій. Будьте здорові! З Богом святим!